Конституційний суд виніс рішення. Це рішення не має нічого спільного ні з законом, ні з Конституцією. Тепер у нас Конституційний суд став політичним органом. Але він став не тепер. Це машина часу. Те саме відбувалося у 2010 році. Тоді під тиском Януковича Конституційний суд, наплювавши на Конституцію, створює так звану коаліцію тушок, а після цього він взагалі без волі українського народу змінює українську Конституцію. Сьогодні Конституційний суд, не читаючи Конституції, пішов на поводу у політичної доцільності. Вибори і так би відбулись. За конституційними нормами вони повинні були бути 27 жовтня. І народ України мав повне право обрати новий склад парламенту. Але політика домінуюча. І політична доцільність отримати найвищі рейтинги, саме вона сьогодні керувала Конституційним судом. Що закладено в майбутнє? В майбутнє закладена бомба для наступного парламенту, для чинного президента, коли суспільна так звана доцільність, а це коли рейтинг падає, а у політиків він швидко зростає, рейтинг, і ще набагато швидше падає, вимагає того, щоб замінили ключові державні інституції. Що станеться через рік, коли у новообраного парламента рейтинг буде недалекий від рейтингу сьогоднішнього парламента? Так само, порушуючи Конституцію, його розпускати? Чи що станеться з президентом, якщо рейтинг президента не буде відповідати соціальним і суспільним очікуванням? Його також, супереч Конституції, відправляти в імпічмент? Це машина часу. Тільки не нового часу, який ми очікували, а машина повернення в старий час, старі правила і в стару політичну корупцію. Відповідальність за це рішення несе Конституційний суд. І добре, що там залишилась частина суддей, для яких Конституція – це не папір з текстом, а для яких Конституція – це основний закон української держави. Але погано, що домінуюча більшість наплювала на Конституцію і захотіла сподобатись новій українській владі. Це буде мати наслідки як для Конституційного суду, так і для української держави. Наступним рішенням Конституційного суду повинно би стати скасування Дня Конституції, який ми повинні відзначати за декілька днів, так як Конституція для них ніщо. Але Конституція є основою української держави. Вона потрібна Україні і кожному українському громадянину. І ми її зобов'язані захистити на наступних парламентських виборах.